Це був звичайний спекотний літній день. Неділя. Вихідний, коли відпочивальників біля водойм зазвичай найбільше. В урочищі Поповий Лас у селі Нижні Ремети того дня було чимало людей. Одні безтурботно купалися у річці, інші неподалік вальтанці готували страви на мангалі. І здавалося б, нічого не віщувало біди. Як раптом у більшості людей почалася паніка, коли побачили, як в річці тоне дівчинка, а мама, рятуючи дитину у воді вище голови, благає по допомогу. На щастя, того злощасного дня поруч були небайдужі. Одним із перших кинувся на допомогу працівник Берегівського лісництва Олександр Турині, який в той час робив обхід лісу. Не знімаючи одягу, він стрибнув у воду за дитиною, яку несло течією. Зразу в платі пригнув, туди за ним, і вона чого таскувати. Дитину не видно було вже, все. Дитина під водою, я там нырнув, то дитину схопив, витягнув дитину. Мама, яка кинулася у річку на допомогу дитині, не вміла плавати, тож довелося рятувати і її. Там тяжко було тягнути, там і мама, і дитину тягнути треба було, все. Закричав, поможіть, ну, то, щоб, бо там голова села підбіг, він теж пригнув, я йому дитину, а сам пак маму там чуть-чуть так толкнув до берегової. Ну і там поміг другий лісник. Слідом за колегою побіг до води і майстер лісу Михайло Будько. Він вже на березі приводив дівчинку до тями, адже вона взагалі не подавала ознак життя. Коли витягли, вона лежала бездиханна, синя. Ну, як вам сказати, не розтірявся, зробив штучне дихання, привів її до себе. Сільський голова Нижніх Реміт, роль якого в рятувальній місії неабияка, скромно мовчить про свою участь. Натомість наголошує, тільки спільними зусиллями вдалося стати на заваді смерті. Допомагала того дня і старша медсестра обласної психіатричної лікарні. Старша медсестра в обласній психіатричній лікарні досвід має. Зразу вона оцінила стан дитини, дівчинки. Якщо треба, викликаємо швидку, зателефонували фельдшеру нашому, але не треба було, серйозних таких ушкоджень і загроз життю не було. Поспілкуватися із мамою дівчинки нам не вдалося. Жінка уникає контакту із пресою, але певно вона вдячна всім, хто прийшов на допомогу. А рятувальники, у свою чергу, вкотре закликають бути обережними під час відпочинку на воді. Із потеплінням на Закарпатті почастішали трагічні випадки на воді. Так, станом на 31 липня в області зафіксовано 18 потопельників. Із них тільки у липні потонуло 9 людей. І сумна статистика могла би збільшитися протягом минулих вихідних, якби не пильність відпочивальників.